Спільного між історією з Надією Савченко і з Яценюком. Спільне те, що тут Надія Савченко є заручником російської політичної системи і колективного Путіна. А в випадку з Яценюком і з урядом Яценюка Україна є заручницею всієї цієї ситуації. Тому що цей Кабінет міністрів, цей уряд, він фактично і збиває рейтинг України, він збиває курс, впливає на курс гривні, він позиціонує Україну як недоговороздатну країну, як країну, з якою взагалі не можна мати якоїсь справи, як країну, в якій немає політичного суб'єкту, в якій нема з ким і про що домовлятися. Це дійсно щось є в цьому таке дзеркальне, ситуація з Яценюком і Савченко. І з іншого боку, ситуація, в яку потрапила Надія, вона дуже небезпечна для неї не лише в Росії, а і в Україні теж. Чому? Тому що з одного боку, якщо реконструювати логіку тих, хто приймає рішення в Росії політичні, в тому числі по Савченко, то зараз особисто Путіну вигідно, я так думаю, це моє припущення, аби Надії Савченко не стало. Тому що той виклик, який вона кидає фактично, це особистий виклик, який, скажімо так, що Путін дуже не любить, надзвичайно не любить отакі особистісні виклики. І Надія Савченко в цьому плані є, знаєте, це... Тут є щось таке, Давід і Голіаф, щось таке абсолютно міфологічне і містичне. Але з іншого боку, є наскільки можна реконструювати логіку людей, які займаються українською політикою в Кремлі і околицях, є таке розуміння, що Надію Савченко можна використовувати в тих технологіях керованого хаосу, які фактично, так чи інакше, колективний Кремль впроваджує в Україні. І тому зараз повернення Надії Савченко в Україну, вона з постаті героїчної може перетворитися на те, що в структурній антропології називається трікстер. Тобто людина, креативний деструктор, людина, яка розбиває ту систему, яка склалася в Україні. Зараз повернення Надії Савченко надзвичайно небезпечне для, умовно кажучи, колективного Яценюка і колективної влади в Україні. Тому що людина, яка є зараз, станом на сьогодні, абсолютним моральним камертоном, вона фактично може так чи інакше цю систему просто знищити просто своєю появою. І цим, з одного боку, є зацікавлення скористатися в Росії, з іншого боку, я дуже сумніваюся, що ті політики, які є зараз ключовими в українській політичній системі, що вони щиро зацікавлені у поверненні Надії в Україну.